Галю, ти що, трактора купила? Та то не мій. Це агрохолдинг. Орендував у мене землю. Тепер урожай збирає. Половина з нього моя. Ти що не знаєш, що вони людей обманюють? Землю крадуть. Мою землю захищає закон. Хочу – в оренду здаю, захочу – зовсім продам. Бо я маю право володіти своєю землею. Землю людям.